В Ужгороді в четвер 20 січня відбулося засідання круглого столу, під час якого обговорювали питання імунізації дітей проти поліоміеліту. На засіданні зауважили, що під час пандемії коронавірусу не слід забувати і про інші щеплення. Закарпатська область, на жаль, вона поки що по поліоміеліту пасе задніх. Тому було прийнято сьогодні рішення звернутися до центральних органів влади, в даному разі Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціального захисту, Верховної Ради, щодо внесення змін в законодавство, яке на сьогоднішній день, будемо говорити, дає вольницю в питаннях вакцинації дітей від поліоміеліту. Після підтвердженого випадку поліінфекції у краї лікарі б'ють на сполох. Закликають батьків імунізувати дітей активніше, адже наслідки такої недуги можуть бути жахливими. Зрозуміло, що лікарі ведуть постійну роботу, постійні роз'яснення, і це входить у сферу нашої компетенції. Є певні застережні моменти чи моменти недовіри з боку батьків. І хочеться зараз звернутися і сказати, що всі вакцини є безпечні, є провірені, є досліджені. Багато батьків відмовляються робити щеплення дітям через начебто недовіру до вакцин. Проте медичні працівники запевняють, препарати безпечні та ліцензійовані. На сьогодні нам привозять тільки вакцину ефективну і досліджену. І, розумієте, ті протипокази, їх дуже мало. А тим більше від поліоміеліту. Це не є якась агресивна вакцина. Нею зараз щепиться весь світ. Так що тут немає якихось показань. Мають бути обізнані батьки і мають це свідомо прийти до того, що треба вакцинувати своїх дітей. Тому що, дивіться, від поліоміеліту ліків немає. Лікарі закликають батьків пам'ятати про календар профілактичних щеплень і задля збереження здоров'я малюків не пропускати жодне з них. Закарпатська область на останньому місці по щепленню, в тому числі і по поліоміеліту. Свіжий приклад був той, що коли у нас дуже багато було хворих на кір, і від корі діти помирали. Мав корівий енцефаліт, корова пневмонія, від яких маленькі діти померли. І невже треба зараз тільки такими методами доказувати, що треба щепитися, що щеплення – це єдиний ефективний метод не тільки від цих, не тільки від поліоміеліту, а від всіх інфекційних захворювань. Підсумком засідання круглого столу стало подання клопотання у вищій інстанції. Ми прийшли до спільного рішення все ж таки подати пропозиції як губернатору, так і Міністерству охорони здоров'я. Наші пропозиції для покращення вакцинальної кампанії з рутинної імунізації, так і виробили механізми, які ми можемо застосувати для того, щоб всі ланки працювали злагоджено.